Концептуально новий NAS сервер. Це ZimaBoard 2 на Intel N150, і він унікальний. Унікальний він своєю технологічністю. По-перше, тут є PCI-Express 3.0 X4, на який ви можете під'єднати все, що заманеться. Наприклад, відеокарту. Ви скажете, навіщо у нас сервері відеокарти? Я вам скажу, ви тут можете через Оламу, яка є, скажімо так, спокійно встановлюємо у ZimaOS, так, тут ZimaOS, підіймати моделі штучного інтелекту. Я тестував на RTX 3060, 12 гігабайтній, я розгортав там Stable Diffusion і Qwen 3 на 14 мільярдів параметрів. Потім в мене тут був Transmission, Jellyfin, різноманітні там, скажімо так, плюшки по типу Matrix, про які я не можу казати у Ютубі. І знаєте, наскільки це прикольно? Навіть якщо ви купили базовий, скажімо так, ZimaBoard, ви можете просто використовувати навіть коробку від цього ZimaBoard, як, бачите, це все прикольно виглядає, вам не потрібно там нічого мастирити. А давайте скажу так, що ви ж можете купити ще додатковий бандл, наприклад, взяти під 2.5 HDD, ну давайте я від'єднаю, під 2.5 HDD ось таку штукенцію. Ви взяли, замонтували, вставили 2 HDD 2.5, зараз ви на розпаковці все це побачите. Взяли, поставили 2 HDD 2.5, закріпили, тут є кріплення під, наприклад, під девайс PCI-Express, там взяли це кріплення. Давайте, зараз я покажу. Змонтували. От сюди можна замонтувати відеокарту, якщо я вам поясню. Справа в тому, що це для того, щоб замонтувати Razer. Просто закріпити Razer на вашій ZimaBoard. І вже через Razer ви можете ставити, бачите, він без обмежувача, ви можете ставити і відеокарту, і перехідники, наприклад, на безліч SATA контролерів, наприклад, на 4, на 8 NVMe дисків, ну не знаю, на 8 вони є чи ні, бо тут шина не така широка, а на 4 я знаю, що ставили хлопці. І він може оперувати даними у обсязі 36 терабайт. 36 терабайт. При тому, що таке ZimaOS? ZimaOS – це чистий докер. Це операційна система, фактично графічна оболонка на докер. Той, хто звик працювати з портейнером, ви можете встановити і портейнер, і все, що заманеться. Але тут ви налаштовуєте докер у графічному інтерфейсі. Це просто неймовірно. Тут можна було підіймати не тільки штучно-інтелектуальні моделі, ви тут можете підіймати і OpenClaw, і через Оламу я мав на увазі, а тут можете окремо OpenClaw підіймати, свої DNS-сервери ставити, зробити з нього роутер, наприклад, через PCI-Express, там ще більше цих LAN-портів, тут 2.5, бачите, 2 по 2.5 гігабіта LAN-порти, ви можете безліч цих LAN-портів сюди натикати. І це неймовірна штукенця. Що ми зараз зробимо? Ми розпакуємо, потім подивимось на сайті, що заявляє виробник, і, звісно, потестуємо. Я покажу вам, що таке ZimaOS. Хоча сюди можна встановити все, що заманеться. Бо це Intel N150, ви можете поставити сюди, що? Windows, ви можете поставити сюди Linux, ви можете поставити все, що заманеться, а ще саме цікаве, що в ньому є віртуалізація. Ви можете на віртуальну машину усередині цієї ZimaBoard поставити також Linux, різноманітні Linux, Windows і інше, і можете віртуалізувати все, що вам захочеться. Давайте так. Підписались на наш канал, натиснули дзвоник, в опису під цим відео посилання, а ми переходимо на каналі Технозон Україна. І ось це усе в невеликій коробці, яка була. Ми дістали зараз аксесуари і будемо роздивлятись. Дивіться, по-перше, чому я залишив цю коробку, не відкрив відразу. Бо ця коробка також є структурним елементом. Зараз покажу. Ця коробка є, якщо у вас базовий якийсь набір, ви захотіли базово купити, то цю коробку можна змонтувати саме сервер базовий. Це я зараз покажу як. Ой, давайте так поставимо. Тепер далі. Сам по собі сервачок ZimaBoard. Він повністю металевий, з таким радіатором, щільно складений, дійсно дуже. Відразу бачимо PCI-Express шину. Позаду в нас 2 SATA-порти з живленням, є попереду 2 USB 3.0, 2 LAN G45, міні-дисплей-порт і отвір для живлення. Тепер далі. Є у аксесуарах ось така фішка. Тобто ми можемо
під'єднати два SATA. Давайте ось таким чином відразу під'єднаємо, щоб ми все одно будемо збирати. Тидень, все є. Ну, в мене є ось такі два SSD-диски, і зазвичай це все збирається у базовому варіанті саме ось таким чином. Дивіться, взяли, раз, у вас є диск 1, раз, і диск 2 також. Раз, раз. Все, ви їх поставили. Ось, будь ласка. І у вас є базова збірка ZimaBoard. Ну, ліпше перегорнути. Ось так, мабуть, буде ліпше стояти. О, отак ліпше. Тобто у вас є базова збірка ZimaBoard на ось такій штукенці, щоб воно не валялося. Але є розширений варіант цієї дії, скажімо так. Є додаткові ось такі аксесуари. Тут, до речі, є блок живлення на 60 Вт. Є ось такі викруточки, бачите, різноманітні. І є перехідники під будь-яку розетку. Це ми від'єднуємо. Поясню чому. Бо за допомогою ось такого шасі ви можете зібрати, бачите, тут є ось такі отвори, ви просто-напросто перемонтуєте його ось таким чином. Фактично під 3,5. Дивіться, ми можемо зробити так. Можемо зробити так. Все це закріплюється, звісно, зараз ми не будемо закріплювати, ми будемо використовувати 2,5. Закріплюється до того, що у нас є перехідничок на SATA, на PCI-Express. Бачите? Ми можемо його під'єднати ось таким чином. І у вас буде окремий перехідник. Ось таким чином. Бачите? Тут є ще одна рама. Є в мене додатково перехідничок для DisplayPort 2, бо ви можете ж виводити ще на HDMI. Ось таким чином. На HDMI зображення через міні-DisplayPort. Ось таким чином. Бачите? Дуже прикольно все. Є у нас ось такий мануал. І є в нас посилання від Zima Team. Коротше, я так розумію, що ми перейдемо. Є ще ось така сумочка. Дивіться, яку Zima мені подарувала. Переходимо, під'єднуємо і будемо дивитися, що ж таке Zima OS і як воно все функціонує. Ну і почнемо саме з того, що заявляють виробники. Заявляють. Бо ми бачили з вами розпаковку, я там навіть не розумів спочатку, як збирати, потім довго тестував і зараз тільки наважився знімати. Але ви повинні розуміти, зараз зйомка така собі цікава, бо я тестую його за 2000 кілометрів від свого дому. А я зараз у відрядженні і вирішив вам зняти. І почнемо саме з того, що Олексій перемісти мене на іншу сторону. Бачите, це зовнішній IP. І бачимо, що це Connected via Remote, це світове під'єднання. Ну до цього ми ще повернемось, як воно працює. А давайте ми з вами подивимося, що ж там вони заявляють. Що це ZimaBoard на Intel N150, це друга версія. Перша була ZimaBoard на N3450, він має 16 ГБ LPDDR5 пам'яті 4800 МГц, це дуже важливо. І чому важливо N150? Бо N150 може на льоту перекодувати 4К відео. Це ідеальна платформа для мультимедійного NAS сервера. Ну, це ви вже бачили, як я коробочку розпаковував, там ставив, так прикольно зроблено. І сама по собі Zima OS тут, вона йде плюс-версія. Плюс-версія коштує грошей, щоб ви розуміли. А на ZimaBoard вона встановлена спочатку відразу плюсова. На момент зйомки це версія 1.61, але вам це ні про що не скажете. А от що прикольно і цікаво, це те, що є і додаток є і на комп'ютер, і на смартфон. І якщо брати, наприклад, там Jellyfin і інше, то є додатки і на смарт-телевізори, теж зараз покажу. Сумісний з усіма смарними сховищами, максимально підтримує до 36 терабайт, звісно, RAID є. І є в нас, що тут? Home сервер 4K Media Universe, і є в нас ще смарт-будинок, це мається на увазі повна підтримка Home Assistant. На базі чого? Докеру. Так, бо ZimaBoard – це і є операційна система Docker, але з графічним інтерфейсом. Так, Docker з графічним повноцінним інтерфейсом. Ми можемо підняти і відеоспостереження, все, що хочете. А от PCI Express 3, який тут є, оце вже
вам не шуточки. Якщо брати в порівнянні з конкурентами, ну вони тут навіть показують, що можна під'єднати. Якщо брати в порівнянні з конкурентами, то вибачте, у конкурентів немає можливості, немає PCI-Express. На що відеокарти? Та просто розгортайте свої персональні моделі штучного інтелекту. Я розгортав сюди Оламу, а ви можете від Гугла розгортати будь-яку відкриту форму. Розгортайте відкриту модель. Ви можете розгорнути тут Stable Diffusion. Ви можете тут поставити ще LAN, 4 LAN, наприклад, адаптер на 4 LAN для того, щоб зробити собі сервер домашній. Не сервер, а роутер домашній додатково. Можете поставити NGFF і NVMe розширювач. Ви можете поставити тут будь-що. Будь-що поставте, контролери і робіть, що заманеться. Тепер далі. Можна кластеризувати. Тут вже там зовсім інша свій момент, бо ви можете робити локальну штучно-інтелектуальну лабораторію. Ну, тут люди роблять різні моменти, різні речі, і кластеризацію, і там вже витворяють, що навіть ноутбуки на ньому будують. Скільки він коштує? А давайте я вам покажу. Якщо ми натиснемо Order Now, він коштує $339, це 8х32. Версія 16х64 $399. І плюс до нього йдуть, ну як в мене комплекти. Можете докупити, а давайте я тут ліпше буде. Ви можете докупити до нього там і ось такі PCI, відціля. PCI to NVMe, NGFF, SSD перехідники з дротами. Ви можете HDD Ray купити, де можна кріпити навіть ці відеокарти і все інше. Ну, в принципі, я рекомендую брати максимальний комплект. Повірте, згодиться. Я не купив собі перехідник PCI to NVMe і дуже жалкую. Якщо ви хочете Zima OS, ви можете встановити на будь-який комп'ютер, але ви зекономите безліч грошей, якщо встановите цей Home, якщо купите його. Бо Zima OS тут буде плюсова. І, до речі, ви сюди ж можете ставити усе, що заманеться. І Windows, і Linux, до речі, на AliExpress також є. Я вам посилання, опис під цим відео закинув. Тож можете там теж подивитись. А встановити на нього можна і Zima OS, і Casa OS, і Windows, і можна поставити Ubuntu, та будь-який Linux можете поставити, будь-яку операційну систему. Ну, давайте переходити вже до інтерфейсу, бо там все саме цікаве. Та-дам! Zima OS. Ось такий в нас графічний інтерфейс, як у звичного для нас якогось серверу. Ви такі, ой, почекай, а що ж там такого цікавого? Поясню, відразу йдемо у налаштування. На жаль, немає української мови, є російська, є англійська. Можемо змінювати wallpaper, можемо там логін-скрін змінювати. І можемо, до речі, подивитись Device Info. Як ми бачимо, CPU 4 ядра, 16 ГБ RAM. До речі, в мене 6400 МГц LPDDR5. І відразу бачимо Zima OS+. Тут ми можемо з вами режим розробника подивитись, можемо сховищем керувати. І, до речі, відразу кажу, ви можете тут організовувати RAID 0, RAID 1, ну, в принципі, програмні версії RAID. Якщо хочете апаратний RAID якийсь там 5, 10, то, звісно, вам прийдеться ставити додатково контролер RAID на PCI-Express. Також можливо це зробити. Мережа, є в нас два 2,5 гігабітних порти, які ми можемо конфігурувати, і додатки, в принципі, Docker Cache Cleanup, тут це те, що мені там потрібно. Усі інші додатки ми можемо керувати тут. І ви такі, і все, а цього достатньо. Все інше встановлюється через App Store. І тут поїхало. Ви перше бачите OpenClaw. Так, тут можна ставити OpenClaw, розгортати. А тут пішло Home Assistant. Так, ми можемо відкрити Home Assistant. Свій персональний, свій розумний будинок можемо поставити. Ми можемо з вами розгортати портейнер. Але портейнер вам нафіг не нужен, бо такого налаштування, вибачте, ви ще не бачили. Давайте я вам зараз покажу. Повернемось. Наприклад, ми беремо OpenClaw, заходимо у налаштунки і бачимо, що в нас є і термінал, якщо нам потрібно, і самі типові налаштування для Docker пакету, але у графічному варіанті. І це конкретно Docker операційна система. У OpenStore ми можемо знайти все, наприклад, для роботи з GPU. Так, в нас є отам GPU, ми ставимо, і ми розуміємо, що ми
GPU. Ми розуміємо, що ми на GPU можемо підняти і Olam, і Plex, і Turbo Diffusion. Ми можемо SteamOS підняти для Linux, до речі, SteamOS свій. Можемо Bionic, Blender, DeepSeek можемо свій ставити. Ну, стосовно штучного інтелекту, давайте вам покажу. В мене ось піднята Llama 3.8b, так, і я тут з ним спілкувався, потім для тесту перейди на українську мову і завжди відповідаю українською. Він мені спокійно відповів, і я розумію, що він може працювати як просто своя локальна версія. Так, це не порівнювати його там з GPT 5.5 на момент зйомки цього відео, чи з Gemini Omni, це буде досить некоректно, але він буде мати розвиток, і відразу кажу, на процесорі це буде працювати дуже слабо. Тому для цього я пропоную вам відразу ставити відеокарту. Якщо ви зацікавились саме Zima Board, ставите відеокарту. Я використовував 3060 на 12 ГБ, і, в принципі, мені вистачило відеопам'яті для встановлення Stable Diffusion плюс Llama. Прикольно. Прикольно, відразу кажу. От, бачите, в мене Llama і OpenWebUI. Home Assistant. Ну, Home Assistant, це ви знаєте, що це таке. Ви вивчіть цю тему. Є в мене Transmission, і ви бачите в мене Jellyfin. Ви такі, опа, Jellyfin. Що це таке? А це медіасервер. Каталогізація. Неймовірна каталогізація. Ось, давайте ми перейдемо на мій TV-бокс. Я вам розказую кейс. Я у Німеччині. В Німеччині не можна використовувати торренти. Ось мій TV-бокс, він завжди зі мною. Це Rocktech G2, рекомендую. До речі, у обраному, бачите, в мене Jellyfin тут. Це все так і працює. Я можу зайти, давайте вийдемо назад. Давайте у додатки. Заходимо у Jellyfin і бачимо мою мультимедіа-бібліотеку, яка в мене знаходиться за 1000 кілометрів від мого місцеположення. До речі, на момент зйомки цього відео я вже повернувся до Запоріжжя, щоб там не зрадойобили, як ви там полюбляєте. Як це виглядає? Ну, це фільм No Name. Давайте там увійдемо у якийсь сучасний фільм і бачимо, що ми тут бачимо і доріжку, і підтримуємо формати звуку, і акторів, і сцени ми бачимо. І це просто каталогізатор з обраним, з переглянутим, з перемиканням доріжок, і це на Android TV. А як же я цим керую? Я вам показую. Справа в тому, що, от, наприклад, я сиджу там у відрядженні. Зараз я вам увімкну запис екрану. В мене є ось ремоут. Це я конкретно, як ви бачите, ну, якщо ви розумієте, про що, це керування трансмішеном, який я налаштував через ремоут, через Transmission Remote. Також в мене є Zima клієнт, і зараз я, знаходячись не знаю де, от в мене зовнішній IP під'єднаний, я можу доступ отримати до своїх файлів, я можу отримати доступ через Zima до свого Google Drive. До речі, я можу навіть на смартфоні відкривати свої додатки, наприклад, той самий Transmission, ну я не буду заходити туди, до того самого, бачите, OpenWebUI, до свого штучного інтелекту, який там є. Я можу відкривати все у тому, що у мене є на Zima. Тобто я можу повністю навіть використовувати додатки Zima прямо у своєму додатку. І ще у мене є тут бекап. Бекап суперовий з автофореground бекапом, тобто ви можете бекапити свої фотографії, як, наприклад, по типу Google Drive, ви можете свій Google Drive підняти. Розумієте? Ви обрали, там, що ви хочете там бекапити. Камера, Telegram, імеджі. І обрали куди. До речі, тут і SSD-диски ми бачимо. Обрали куди. Давайте на SSD Storage створимо папку там просто. І Select Current Folder. Все. І він можемо запустити, і він буде, ось, пішов синхронізувати. А можемо поставити автоматичну синхронізацію, коли будуть з'являтися нові фото. І все. І це ідеально працює. Давайте я тут вимкну, зупиняємо запис. Як же ж керується у будь-якому місці планети? А ось, дивіться, давай, здвигай мене, Олексій. Ми бачимо, що тут go to dashboard. Ми відкриваємо дашборд наш, ну, цей дашборд. В нас є у цьому моменті peer drop. Це класна тема.
У нас є віндові клієнти, Remote Access, macOS клієнти. Ми можемо сюди закидувати файли. Давайте ми туди перекинемо файл якийсь. Ну, давай просто закинемо та і все. І воно перекидує просто-напросто, просто дропаєте файли у цю штукенцію, воно з'являється отут у пірдропі. Ось, будь ласка, він. Давайте туди передамо якийсь маленький файл, там якусь фотографію. І все, воно з'явиться у папці для пірдропу у моєму Zimaboard. Уявіть собі, це дуже-дуже класно. При тому, що це ще не все. Знаходячись за тисячі кілометрів, в мене під'єднані мої диски, при тому, що я не прописую нічого, не прокидаю ніякі порти. Це робить сам по собі клієнт Zimaboard. Якщо я натискаю ось тут у налаштування, я можу обрати, який SSD-шник під'єднати до свого комп'ютера у будь-якій точці, у будь-якому місці у світі, де я просто-напросто маю доступ до своїх дисків, як до звичайних дисків, на повній швидкості, яка буде дозволена вашим інтернет-з'єднанням. Я можу зайти і оперувати, наприклад, ось SSD Storage. Бачите, в мене тут, ось тут Plex Media я підіймав, і в мене тут тестові файли. Я можу просто як за звичайного диска це використовувати. О, пішло програвання. Я буду це скривати, бо не можна так робити. Але рекомендую конкретно робити це через спеціалізовані додатки. І, до речі, якщо у вас є, наприклад, смарт-телевізор, там якийсь екзотичний, екзотичний мається на увазі не Android, це там WebOS, там інші осі якісь, там, то крізь є цей Jellyfin. Коді, можу у коді поставити Jellyfin, і можу, наприклад, на своєму веб-осі поставити свій клієнт і дивитись фільми зі свого, скажімо так, Zimaboard у будь-якій точці світу. Телевізор, звісно, з собою не вожу, а можу просто десь приїхав, у телевізор вбив свій логін, пароль від Jellyfin і подивився все, що тобі заманеться. Це також працює класно. Керування файлами, дивіться, у керування файлами ми бачимо, що окрім SSD Storage є дуже швидкий доступ до мого Google Drive, при тому, що ви можете під'єднати Dropbox, OneDrive чи мережеве сховище, інше. При тому, що у нас є Virtual Machine. Це просто класна річ. Ви прямо усередині Zimaboard, якщо ви розгорнули, наприклад, GPU, та їх без GPU, ви можете встановити Windows 10, Windows 11, Fedora, Debian, Linux Mint, Arch Linux, Ubuntu. Просто віртуальна машина, так на Intel N150. Але вам потрібно якось її прискорити, звісно. Ви можете просто встановити як операційну систему. І, звісно ж, тут, окрім сеттінгсів, тут саме розширення оцих моментів за допомогою додаткових цих додатків, це просто неймовірно. Ви можете свій клауд, демон тунелювання від Cloudflare встановлювати. Ви можете підняти свій власний сервер Edward Home. Якщо піти і подивитись, вбийте у Google, наприклад, додатки для ZimaOS, ви охренієте. Ви просто охренієте. ChatGPT Next Web. Але це ChatGPT UI, це не повноцінна версія ChatGPT. Тут інші піднімаються. Є емулятори. Ви навіть можете встановити SteamOS. Уявляєте собі? Ви можете встановити все, що захочете. Тут є стільки додатків, що просто можна охреніти. У моєму маркеті 850 додатків, але можна встановлювати ще додаткові репозиторії і там ще доставляти різноманітні додатки. Просто я не знаю, коли я закінчу з цим працювати. Я просто не знаю, скільки тут різноманітних моментів. Plex є. Ви можете тут розгорнути Matrix сервер, якщо також розумієте, про що я кажу. І, до речі, ви можете Jellyfin передивлятись прямо на своєму комп'ютері, просто не відходячи нікуди. Тобто зайшли, там відкрили фільм, от раз подивились медіатеку, обрали аудіо обрали субтитри. Тут у нас Dolby Vision Profile 8 HDR 10. Відкрили і дивитесь. Ось, будь ласка, там пішло, поїхали. Вибачте, скриваю, бо я, скажімо так, не підтримую піратство, тому є яке. А я готовий вже пройти та зробити висновки по цьому Zimaboard.
У якості висновків скажу, класна, концептуальна. Ну, це не концептуальна, це вже для широкої публіки, скажімо так. Це класнюча річ, яку я дуже рекомендую. На відміну від великих конкурентів, вона є неймовірною. Із-за того, що в неї є PCI-Express, оця шина. І ви можете тут, в принципі, сконструювати все, що заманеться. Тож, мої рекомендації є. Дуже класна річ. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все.